Привіт всім любителям бджіл і хто бачив мої відео про матрицю із Китаю, де я робив овощину в домашніх умовах, хочу показати результат. Бджоли її прекрасно будують, але є мінуси. І зараз я вам розкажу. Бачите, плюс в тому, що вона дійсно прекрасно відбудована і крепшен тримається на рамках, тому що вона грубша. Навіть ось її тягнуть вниз, бо це ж була рутуська форма, а рамка даданівська. Але вони будують її також вниз. Зараз я візьму наступну рамку і покажу вам мінуси. І ось така сама рамка, та сама овощина, зроблена в домашніх умовах, але в іншій сім'ї. І вся засіяна трутнем. Абсолютно скрізь трутень. Ячейки великі. Цю матрицю можна використовувати максимум для меду. Ну, ні в якому разі не для засіву, бо будуть одні трутні. Можливо, там є в Китаї нормальні овощини з нормальними розмірами, але потрібно ще знайти таку нормальну. Враховуючи, що AliExpress чи там інші китайські магазини, вони не є спеціалізовані по бджільництву, то навіть ті самі продавці, які продають ці матриці, вони по факту не розуміють, яка то матриця, і вони не розуміють, що там між ними має бути якась різниця, розміри ячейки і так далі. Одним словом, я не рекомендую брати цю овощину. Хоча, да, її дуже гарно бджілки будують, бачите, відбудували донизу. Будують краще навіть, ніж овощина, яка купується, тому що, ну, ця більш натуральніша йде, так сказати, 100% з воску. Але потрібно шукати матрицю у перевірених продавців. Ось наша матриця. І дивіться, є лінійка. Лінійка на 20 см. Цих 20 см поміщається 32,5 комірки. Можете поставити на паузу, порахувати. Якщо 200 мм поділити на ці 32,5 комірки, то виходить 6,15 на одну комірку, а має бути 5,45. Тому можна зробити такий висновок, що ця матриця трутнева. Для звичайної робочої бджоли вона не підходить, тільки для засіву трутня, ну або для меду. На решту рамок з домашньою овощиною така ж сама картина. Добре, що я їх небагато зробив, і буквально в мене декілька сімей, де є по рамці тієї овощини. Багато не наробляв, бо дійсно хотів перевірити спочатку, як вона буде в роботі. Ну і по суті, ті, що не засіяні, вже я лишив для того, щоб там бджоли носили мед. Так сказати, щоб праця не була марною. Дякую всім за перегляд відео. До зустрічі в наступному відео. Всім пока!